Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом приготування торта з мармеладом. За рецептом у тісто йде томатна паста, але в торті вона не відчувається. Торт виходить смачний і має гарний колір. Для цього нам потрібно 500 грам борошна, 200 грам маргарину, 2 яйця, 200 грам цукру, 3 столових ложки томатної пасти і додаємо ще 4 столових ложки води, щоб розвести томатну пасту, і 1 столову ложку амоніку. Для крему 2 столові ложки борошна, 1 склянка молока, 1 жовток, 1 склянка цукру, 200 грам масла, 1 пакетик ванільного цукру і мармелад. Я тут взяла 200 грам. Тепер готуємо наше тісто. До яєць сипаємо цукор і збиваємо. Яйця збили. Тепер до борошна додаємо нарізаний кубиками маргарин і перетираємо так, крихту. Тепер до розведеної томатної пасти додаємо амоній. І так гасимо. Робимо таке невеличке заглиблення. Додаємо ще збиті яйця. Замішуємо тісто. Ось таке замісили трошки липке тісто. В процесі я ще трішки додавала борошна. Тепер беремо кульочок. І ставимо в холодильник на 2 години. Тим часом зараз приготуємо заварну масу для крему. Сипаємо цукор, додаємо жовток, так трошки розтираємо, сипаємо борошно, і все так гарненько перемішуємо. Тепер вливаємо молоко. Ставимо на вогонь, даємо закипіти і проварюємо хвилинок 3 і залишаємо до повного стигання. Далі наше тісто ділимо на 4 частини. Ось таке тісто вийшло морквяного кольору.
солим виделкою. Печемо в попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів 15 хвилин. Палянички наші спеклися і вже остигли. Тепер готуємо крем. Беремо розм'якчене масло. Додаємо ванільний цукор. Трошки розбиваємо масло. Невеликими порціями додаємо заварну масу. І збиваємо крем. Крем готовий. І збираємо наш торт. Посипаємо порізаний дрібними кубиками мармелад. І так формуємо, і так намащуємо далі. Ще присипаємо кокосовою стружкою і залишаємо на ніч в холодильник. Такий торт вийшов. Такий вигляд торт має в розрізі. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!